Доброго ранку. З вами Ілля Бій, викладач кафедри слов'янської філології. Ми продовжуємо вивчати чеську мову, зокрема тему «Засоби зв'язку». Майже кожен громадянин має в своїй кишені мобільний телефон. Чеською він називається просто «мобіл». Кожен, хто має мобільний телефон, має і телефонний номер. Чеською – телефонні число. Для чого ми використовуємо телефон? Для того, щоб дзвонити, або чеською «волат», чи сидіти в соціальних мережах. Соціальні мережі чеською – соціальні сіті. І ще раз. Мобільний телефон – мобіл, телефонний номер, телефонні число, дзвонити – волат, і соціальні мережі – соціальні сіті. І кілька прикладів. Телефон мого знайомого закінчується на 3 одиниці. Телефонні число мого знайомого закінчується на 3 єднички. Або щоразу, коли я бачу мобільний телефон, я згадую про соціальні мережі. За кожним, що видим мобіл, вспомінам на соціальні сіті. На сьогодні це все. До наступних зустрічей.